Вона складається із понад 500 інгредієнтів, переважна більшість яких – це отрути. Окремі з них входять до складу ракових паличок. Із сигаретною затяжкою організм споживає свинець, формальдегід, ацетон, отруєний окис вуглецю. Та навіть миш'як і ціанід. І близько 30% підлітків Закарпаття вже спробували на смак ці речовини. В основному через емоційну нестійкість. Перша спроба курити зазвичай відбувається у межах 10-11 років, і це молодший підлітковий вік. І в цей період виникає прагнення відчувати себе дорослим, прагнення бути, зайняти певний статус у класному колективі. Незважаючи на просвітницькі заходи та лекції курців-підлітків, це не зупиняє, а будь-які заборони і взагалі мотивують діяти всупереч. Тому тут важливо переконати дитину, що будь-які негаразди можна вирішити і пережити без цигарки. Вдатися до алкоголю, до куріння – це є певний спосіб відходу від якоїсь проблеми, уникнення цієї проблеми. Для молодого організму підліткового, звісно, це певною мірою якийсь вихід. Тому наголошувати на тому, що це не єдиний вихід і далеко не найкращий, а один з найгірших виходів із складної ситуації, а важливо аналізувати, знаходити якийсь компроміс. Мовою статистики, лише 7% курців можуть кинути палити самостійно, інші потребують медичної допомоги. На сьогодні в обласному наркологічному диспансері близько 70% пацієнтів, які окрім нарко- та алкозалежності паралельно лікуються і від тютюнової. Нікотин-замісна терапія або кодування там психологічне, там може бути акупунктурою лікування, да, там психотерапія, якісь автотренінги, ну, такий от із медикаментозних саме. А поки сигаретні компанії заробляють шалені гроші, їхні клієнти втрачають життя та здоров'я. Щороку через паління помирають 6 мільйонів курців. До 2030-го ця цифра може збільшитися до 8. Але тим, хто ніяк не може кинути цю згубну звичку, варто нагадати і про пасивне паління. Коли ви шкодите не тільки власному здоров'ю, а й тим, хто поруч вдихає сигаретний дим.